Привіт всім! Це, я сподіваюся, моє останнє відео на зазначену тему. Я сподіваюся, що воно буде найцікавіше і добре змонтоване. Але перед тим маленький вступ. Як я казав раніше, Ілон Маск буде давати приводи для того, щоб його обговорювати. Пройшло не дуже багато часу, ці приводи з'явились. Той, що змусив мене сьогодні просто підскочити з ліжка, це, в принципі, почалося ще вчора, але сьогодні це продовжилось, що коли я тільки відкрив стрічку новин, я одразу побачив щось нове про Твіттер і про Ілона Маска. Новинна стрічка, яку я читаю, це Liga.net українська. Я практично більше українські новини не читаю. Цій новинарні я більш-менш довіряю, на відміну від решти, від всяких цензорів, обозрівателів тощо. Я не можу це все читати, я вважаю, що це повне гамно. Лізі я довіряю, іноді читаю. Так от, Ліга – це такий ресурс, який на початку війни писав виключно про якісь військові події в Україні і ні про що більше. Потім трошки додалися новини про бізнес, про життя. Почали з'являтися якісь більш-менш новини, але тим не менш їхня стрічка, вона весь час залишалася більш-менш релевантною до недавніх подій. І зараз ми там можемо побачити такі новини, що Twitter збільшить плату за верифіковані акаунти до $8, а не до 20, як планувалося. Ще якісь там новини, що про $20, 8, $20. Оце йдуть такі новини зараз в новинній стрічці. У мене складається враження, що світ вже просто зовсім поїхав. Якщо серйозні новинні агенції вважають, що це новини, ну, для мене це дуже дивно. І якщо поглянути на інші новинні стрічки, які я дивлюся, а це ж здебільшого англомовні, то там в цілому взагалі відбувається якась вакханалія. Там вже пишуть про те, що у Твіттера будуть якісь новенькі теми, якийсь новенький функціонал. Тобто, взагалі, новинні якісь ресурси, вони перетворилися на такий собі внутрішній ресурс Твіттера. Зараз вже складається таке враження, що ми працюємо всі в Твіттері, і нам треба знати про кожен чих, який відбувається в Твіттері, про те, що у них будуть якісь нові теми і ще якась фігня. Не бачив дуже багато новин, коли з'являються нові теми в Xbox, наприклад, або PlayStation, або в Skype, коли відбуваються якісь зміни, або в Вінді. Але от про Твіттер ми дізнаємося все прямо, тобто прямо з новинних агенцій, і вже не треба кудись ходити навіть на специфіковані якісь технічні новинні сайти. Ви можете просто зайти в інтернет, і ви будете дізнаватися прямо в режимі онлайн про всі події, які зараз відбуваються в компанії Twitter. Про кожен маленький чих, якщо там хтось пукне, то ви одразу про це дізнаєтесь з новинних стрічок. У Twitter будуть нові темки. Я не знаю, як це релевантно, кому це цікаво, кому на це не насрати. Власне, і на Lizzy.net ніхто особливо ці новини там не лайкає, їх ніхто не читає. Нікому про це не цікаво, окрім мене, звісно, і тому я буду про це говорити. Сама оця новина, яку це мусують весь час, тому що, я так розумію, що Twitter всім дуже цікаво обговорювати, він зараз дуже важливий, він на часі, це одразу з абсолютно нерелевантного ресурсу після того, як його купив Ілон Маск. З нього буде одразу текти мед прямо вам на клавіатуру, стіл заливати, тому будьте обережні, його будете відкривати Твіттер, одразу буде щось міраточить, судячи з цього. І от головна оця новина, яку мусують, оскільки інших новин немає, це, власне, плата за ці верифіковані акаунти. Їх здебільшого використовують якісь новинні, знову ж таки, ресурси або люди відомі, такі як, наприклад, Дональд Трамп. Спочатку казали про те, що збільшиться до $20 плата, потім не до 20, а до 8 всього доларів з 5. Це, звісно, дуже цікаво, скільки буде Дональд Трамп платити за свій верифікований акаунт. Чи це буде $8, чи це буде $20. Йому, мабуть, також це цікаво. Він дуже розстроєний. Там кажуть, що була відповідь така різка на це від фанатів Твіттера, що їм тепер прийде
знадобиться платити по $20, вони всі шоковані. Ну, особливо, наприклад, я думаю, да, от такі люди, як Дональд Трамп, Девід Бекхем, Ілон Маск, власне, вони шоковані тим, що їм тепер прийдеться платити по $20. І, звісно, що з цим робити, я просто не знаю. З цією новиною вона неймовірно релевантна, настільки, що навіть от українська новинарня, яка здебільшого зараз пише про війну в Україні, вона уже десь четверту новину, мабуть, постить з приводу того, чи підійметься плата до $8, чи підійметься плата до $5. Я, звісно, сумніваюся, що Лізі забашляли, щоб вони постіли такі новини, чи навіть от Financial Times, чи Guardian, хтось башляє за те, щоб вони постіли такі новини. Вони думають, що це насправді релевантно. Я думаю, що світ збожеволів, тому я і пишу це відео, і тому я і розказую про те, що собою насправді являє Ілон Маск, для того, щоб трошки, може, у когось якось ви зможете зібрати своє гімно докупи і зрозуміти, що воно того не варте. Це не те, що власне зараз треба обговорювати в світі. Зараз набагато більш цікавих подій, які мають бути у вас в голові, як те, що Іран збирається атакувати якісь сусідні держави, такі як Саудівську Аравію чи Ізраїль. Знову відбуваються якісь масовані обстріли України, точиться Третя світова війна, яка відбувається між деспотизмом і демократіями. Оці новини ми маємо обговорювати, це важливо. А далі вже я от буду намагатися перейти до наступних речей, таких от цікавих, як що сказав Путін, там, що там кажуть його пропагандони. Мені цікаво переходити виключно більш з юмористичної точки зору, тому що те, що там зараз відбувається, це просто ржака, і іноді не вистачає навіть слів. Ти просто що-небудь читаєш і просто ржакаєш. От, наприклад, про те, що Путін сказав, що він не буде приймати участь у зерновій угоді до того, як буде розслідуваний напад на кораблі Чорноморського флоту. Ну, просто тут можна тільки обсикатися, тут я не знаю, що можна коментувати, але ми спробуємо в наступних відосах. А зараз ми все-таки повертаємося до останньої частини мого відео про Ілона Маска. Я її монтую, викладаю. Насолоджуйтесь, дивіться, підписуйтесь, лайкайте. Дякую, до побачення. Його третій найвідоміший проєкт. Тут, можливо, я буду ще більш поверхневий, тому що я, чесно кажучи, просто також вважаю, що це було породжено в гарячковому бреду під час якоїсь хвороби Ілона Маска або під час приходу від ЛСД. Гіперлуп. Зараз я вам покажу гіперлуп. Дивіться, ось гіперлуп. Поїзд на повітряній подушці. Ну, звісно, да, я жартую, це не гіперлуп. Рендер був трошки інший, він був набагато красивіший. Але це все одно був рендер, і це були малюночки. І була просто виключно концепція. Не нова, не його. В 1066 році почали проводити випробування макета поїзда на повітряній подушці, названого Hovercar. А Ілон Маск каже, що це його ідея. І він запустив оцю ідею стосовно гіперлупа просто в маси. Поїзд на повітряній подушці всередині вакуумної труби діаметром десь, наскільки я розумію, метрів 6, при цьому протяжністю там тисячі кілометрів. Якщо ви зробите от у себе вдома в баночці маленькій такого десь масштабу, я буду вам аплодувати. Це не так просто зробити, як ви думаєте. Не так складно, але і не так просто. Спробуйте. По-перше, це дуже складно побудувати таку кількість таких складних інженерних конструкцій, в якій ви будете і от такою протяжністю, тобто там це тисячі і тисячі кубів вакуумної труби, і вам треба зберігати цей вакуум якось в цій трубі. І при цьому вам треба в ній запускати поїзд на повітряній подушці таким чином, щоб це повітря з повітряної подушки не виходило в вакуумну трубу. Тобто у вас два челенджа. Наповнити величезну трубу вакууму і підтримувати постійно її таким чином, щоб атмосферний тиск не заганяв туди повітря. І при цьому в той же самий час вам треба підтримувати повітряну подушку і таким чином, щоб тиск всередині цієї повітряної подушки не витискав назовні повітря. Це з боку Ілона Маска, звісно, взагалі не був його проєкт. Це був
просто якийсь проект, який він захотів зробити, він його віддав на откуп якимсь third-party компаніям. Вони навіть робили, якщо я не помиляюся, у 2018 році якісь випробування одного вагона, який їхав там щось порядку одного кілометра туди-сюди. Ну що, звісно, ніяк не відповідає вимогам бізнесу. Така штука, вона мала їздити далеко. Навіщо це все взагалі робилося? Щоб воно їздило швидко. Наскільки це буде економічно вигідно, немає значення. Головне, щоб якісь крутки могли просто швидше доїхати з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, наприклад. Також у цьому цікавому відео компанія Virgin Hyperloop забуває сказати про те, що цей проект дуже погано масштабується, і що побудувати в цьому випадку 500 метрів труби – це зовсім не те саме, що побудувати 1000 кілометрів. Окрім того, для того, щоб воно мало сенс, вам треба в цю трубу засунути людей, які, по-перше, не страждають клаустрофобією, тому що їм весь час прийдеться перебувати в тунелі, і мають дихати повітрям. Це проблема, оскільки ця труба буде знаходитися, як ми знаємо, в вакуумі. Тобто там має бути така киснева система, яка є, наприклад, в космічних кораблях, і ця система не має виходити з ладу. Саме тому люди на відео так щасливо посміхаються, інакше в цей проект ніхто не повірить. Все одно, в таку маячню може повірити тільки людина, оця дівчинка, яка думає, що її волосся росте не з голови. I never knew that your hair grows from up here. I never knew that. I always thought that your hair grows from right here and it just grows. Причому ясне діло, що концепт Ілон Маск не малював, ідею він не придумав. Що, власне, зробив Ілон Маск, не дуже ясно. Чим це все зараз закінчилося, я не знаю. На якому воно знаходиться етапі розробки, випробувань, я не знаю. Мені не цікаво, тому що я вважаю, що цей проект абсолютно їбанутий. Я, так само, як і проект Гіперпорт. Там, де Ілон Маск пропонує за допомогою от таких от побудованих нових терміналів, тобто старі термінали викиньте к чортовій матері і побудуйте отакі от маленькі капсулки, замість величезних поїздів, які перевозять купу контейнерів, все це повикидуйте к чортовій матері і зробіть нові отакі от красиві капсули, які будуть завантажуватися в нових терміналах і також будуть їздити по вакуумних трубах. Тобто це взагалі штука, вона ще більша. Вона, ну, тут взагалі вона неймовірних розмірів. І звісно ж, да, зробіть оці всі термінали, зробіть оці всі клапани, які будуть запускати поїзди і випускати їх з цих тунелів. Але воно буде їздити дуже швидко. Навіщо це? Мені теж не зрозуміло, тому що я ж кажу, що крутки, вони в контейнерах не їздять, вони літають на літаках, тому навіщо робити, щоб контейнери доставлялися дуже швидко? Ну, там, я розумію, що можна по одному, десь по два контейнера засунути в таку штуку, замість того, щоб взяти там сотню контейнерів, поставити їх на потяг і доставити просто сотню контейнерів там за, типа, 3 дні, ми будемо доставляти один контейнер за один день. Чудова ідея, офігенна просто. І от такі ще якесь неподобство ще їздить під ним. Просто капець. Ну, виглядає. І все. Головне, і розумієте, нас всіх намагаються переконати в тому, що головне бачення, не головне імплементація, а головне бачення. Я вважаю якраз навпаки, що бачення не має ніякого значення. Тому що от у мене є абсолютно класне бачення космічного ліфта. Це проєкт моєї мрії. Я би хотів його побудувати. Я на нього от збираю гроші. Якщо хоче хтось проінвестувати, мені потрібно всього-навсього порядка трильйона доларів, щоб його реалізувати. І ми будемо запускати ракети вже після цього не з Землі, а напряму з космосу. Я не знаю, як це зробити, але у мене є бачення. І тому давайте мені гроші. Добре, це не моя ідея. Як ви бачите, тут от воно вже є в Вікіпедії, це не я створив цю статтю в Вікіпедії. Чим я гірший Ілона Маска? Він також бере чужі ідеї і вибиває на них бабло, причому ідеї абсолютно неймовірні. Поки що, на даний момент, тих нанотехнологій, які є на планеті Земля, недостатньо для того, щоб створити оцей проект. Взагалі, як його побудувати, незрозуміло. І абсолютно точно він фізично неможливий на тих матеріалах, які зараз є на Землі. Тобто, якщо ми зараз навіть зможемо якимсь чином побудувати космічний ліфт, то абсолютно точно оцей counterweight, який тут є, противага, вона відірветься просто від Землі і полетить в космос. Але прикол в тому, що можна створити такі нанотрубки,
які все-таки забезпечать достатню міцність оцього канату, завдяки яким можна побудувати оцей буде космічний ліфт. Поки що таких нанотрубок нема, але якщо у мене буде трильйон доларів, то я зможу ці нанотрубки винайти. Не особисто, звісно, я найму людей, вони проведуть дослідження, я піду до якихось москалів, які дешево це зроблять, і ми запустимо космічний ліфт. І це буде неймовірне досягнення. Тесла Семі, вантажівки Тесла. Отут я перейду до одного каналу, я зацитую його, покажу з нього принаймні картинку. Це англомовний канал скептиків Ілона Маска. Мені цей канал дуже подобається, я залишу в описі посилання на нього. Там дуже є непогані аспекти, дуже багато зробила людина досліджень, і вона систематично критикує Ілона Маска. До речі, займає абсолютно проукраїнську позицію, критикує жахливо Путіна, проживає Адам Самтин в Угорщині. Як не дивно, і при цьому критикує Орбана, критикує Путіна, критикує Ілона Маска і пише про якісь питання урбаністики. Від нього я дізнався про таку штуку, як економія масштабу, власне. Він мені допоміг, так би мовити, розставити все по своїх місцях. Я дуже-дуже сильно рекомендую цей канал, він офігенний. І давайте подивимося, що ця людина має сказати з приводу Тесла вантажівок. От. Гляньте, яка фігня. Тобто, оце мали бути електричні вантажівки Тесла, які там також до них мав долучитися автопілот, якісь там купа оцих інновацій. Але головна ідея в тому, що Тесла, вантажівка Тесла, вона мала бути також електричною, їздити на, типу, Zero Emissions. І от ця людина, вона трошки дослідила цей момент. Цей Адам Самтин, дуже йому дякуємо за це. Він буде показувати, я буду розказувати, тому що це англійською мовою йде. Що максимальне навантаження, яке дозволяється, наприклад, законодавством США для вантажівок, 36 тонн. Вантажівка важить 16 тонн. Вантажівка має 1 тонну палива для того, щоб їздити туди-сюди. Ну, десь приблизно 1 тонну. Так, для круглого рахунку. При тому, що тобі дозволяється мати вантажівку максимально 36 тонн, в українському законодавстві також є обмеження по тому, скільки може важити автомобіль, який пересувається дорогами загального користування. Так чи інакше, навіть якби цих лімітів не було, все одно можна це масштабувати. У цього всього є якийсь фізичний ліміт. Виходить, що у вантажівки тут корисне навантаження буде складати приблизно 19 тонн, тому що сама вантажівка важить 16 тонн, пальне важить 1 тонну, і корисне навантаження, відповідно, залишається 19 тонн. Є така формула загально прийнята, я тут схильний йому просто повірити, що для того, щоб забезпечити пересування автомобіля на відповідну дистанцію, щоб замінити 1 кілограм пального, вам потрібно 20 кілограм батарей. Відповідно, щоб замінити 1 тонну пального, вам потрібно приблизно 20 тонн батарей. Але через те, що там було це округлено, візьмемо 17 тонн батарей. І от, що ми маємо в результаті? Ми маємо звичайну вантажівку, яка може нести 19 тонн корисного навантаження. В той же час, як Тесла, при тому, що сама вантажівка також важить приблизно 16 тонн, відповідно до специфікації, її батареї мають важити 17 тонн. Відповідно, на корисне навантаження 36 мінус 33 у вас залишається 3 тонни. Тобто, замість того, щоб тягнути 19 тонн, Ілон Маск пропонує зробити вантажівки, які будуть тягати 3 тонни. При цьому Ілон Маск запевняє, що йому відомо про проблему неефективності, так би мовити, сучасних батарей. І тому вони хочуть завдяки своїм дослідженням збільшити ефективність батарей вдвічі. То це значить приблизно, що корисне навантаження Тесла семітраків можна буде збільшити, ну, також десь вдвічі, до 6 тонн, порівняно з 19 тоннами. От що нам пропонує зробити Ілон Маск. Пропонував. Що це може казати про інженера, який оце придумав? Людина, яка хоче нас запустити на Марс. Отаке от нам пише. Що далі? Що далі? Кібертрак. Кібертрак – це смішне. Ну, по-перше, кібертрак, звісно, ми будемо дивитися виключно от з оцим супроводом. Оце були непробивне скло. Куленепробивне скло, яке зробив Ілон Маск для своїх кібертраків. Оце теж
дизайн. Ну, я не знаю. Ну тут, мені дуже багато людей доводили, що оце супер дизайн, що це красиво. Для когось, так. Да. Для когось це красиво. Можливо, комусь це сподобається. При цьому, що, ну, в принципі, також вже є купа конкурентів, які роблять електромобілі. У Кібертрака є купа конкурентів, абсолютно життєспроможних. Вони їздять, ці кібертраки, точніше, електротраки, які не називаються кібертрак. Вони називаються там Ford, General Motors, я думаю, можливо, BMW, ще як-небудь вони називаються, вони їздять. Вони є, але от стоїть Ілон Маск у нас з побитим склом у своїх автомобілів, виглядає дуже симпатично. І він пропонує нам кібертрак. З кібертраком історія теж особлива, тому що кібертрак перед тим, як його, власне, виробляти, Ілон Маск зробив, якщо я не помиляюся, в 2019 році пріордер, тобто передзамовлення на кібертрак. Там щось зроблено на даний момент приблизно 3 мільйона передзамовлень на кібертракі. Передзамовлення це було дуже цікаве. Для того, щоб зробити передзамовлення на кібертрак, який задекларовано було, що буде коштувати 39 тисяч доларів США в мінімальній комплектації, треба було заплатити 100 доларів всього-навсього для того, щоб зробити це передзамовлення. В той самий час, як для того, щоб зробити передзамовлення на Теслу, треба було заплатити 1000 доларів. Тобто це було офігенно вигідно. І я вам скажу так, що у мене деякі знайомі навіть робили ці передзамовлення, які, в принципі, ну, не могли б собі дозволити 40 тисяч доларів, але вони думали, що це настільки вигідно, і що, в принципі, ці передзамовлення потім знімуть, як їх зробили, їх зняли. Потім з європейського ринку зараз передзамовлення можна робити тільки на американському ринку. Тим не менш, вони зробили 3 мільйони передзамовлень, які коштували 100 баксів. Це на секунду 300 мільйонів доларів. Тобто, ну, ніхрена собі, на рівному місці. Да, це вони кажуть, що це refundable. Тобто ти можеш забрати ці 100 баксів собі назад. Але, ну, якщо людина їх робить, оце передзамовлення, то вона, ну, скоріш за все, не буде забирати 100 баксів. І я не думаю, чесно кажучи, що ці 300 мільйонів доларів були взагалі ціллю Ілона Маска. І там щось вирішували. Хоча, можливо, і вирішували. Можливо, це був чистий скам для того, щоб отак от легко збити 300 мільйонів доларів. Але ні, я думаю, що це було зроблено заради маркетингу. Тобто для того, щоб сказати, що дивіться, у нас зроблено 3 мільйони передзамовлень. І щоб всі такі, ніфіга собі, скільки передзамовлень. Але, звісно, коли у тебе передзамовлення коштує всього-навсього 100 баксів, і тобі обіцяють після цього машину з абсолютно неймовірними характеристиками, якби от мені запропонували за 40 тисяч цю машину, я б її, звісно, брати не став, але... Ну, блін, я б сказав, да, це круто, це хороший діл, оце взяти за 40 тисяч, оце гамно, чудово. Хоча дизайн, звісно, я просто шизею. Тим не менш, таке передзамовлення, і потім сказали, що от 3 мільйони людей зробили передзамовлення, це неймовірні просто цифри, і це говорить про нашу таку успішність, що ми такі круті. Хоча, ясна річ, за 100 баксів передзамовлення тобі може зробити навіть останній бомж. Це не каже про те, що він, ну, справді збирається зробити це замовлення. І це чистий скам, як це маркетинговий скам. Тобто, хтось може сказати, чудова маркетингова стратегія. Ну, вибачте, якщо вам подобається, от, як працюють жуліки на базарі або десь на вокзалі з напьорстками, да, напьорстничники, не знаю, як це українською мовою. Можна їх також назвати успішними, тому що у них також офігенна маркетингова стратегія. І це ще не все про кібертрак. От написано, кібертрак буде коштувати навіть більше, і це нікого не дивує. Вони не кажуть, скільки буде коштувати найменша комплектація, але найбільша комплектація буде коштувати 70 тисяч. Тобто ті люди, які вже зробили передзамовлення і розраховували на те, що вони куплять собі за 40 тисяч оцей кібертрак, хера, нічого вони не отримають. До того ж, запуск, власне, Embargo Day, запуск продажу кібертрака відкладений. Вони казали, що вони його запустять в кінці 21-го року. Де кібертрак? Нема. В 23-му році зараз вони обіцяють запустити кібертрак. Дорожче, ніж обіцяли. Такий бізнесмен. От вам
трошки про проекти, власне, і Ілона Маска. Тобто я ще буду говорити про таких людей, як Ілон Маск, про, власне, Елізабет Холмс, про її Теранос, про цей проект. Це дуже цікаво. Розкажу про американських альт-райт політиків, альтернативних правих політиків, таких як найвідоміші люди з цього приводу. Це є такі чуваки, от, ну, Ілон Маск у мене є на першому місці, потім всі знають, мабуть, таку людину, як Джо Роган. Але я не дуже багато про нього знаю, окрім того, що він кончений придурок. Він несе абсолютну маячню у своєму подкасті. Він користується неймовірною популярністю. І, звісно, тому треба казати про те, що він ідіот. Також є людина така, як Петерсон. Петерсон, як його? Як Петерсона ім'я? Джордан. Джордан, да? Джордан Петерсон, також дуже популярний придурок. Я думаю, що серед зараз глядачів хтось знає, про що мова йде. А от тут одразу йде у нас Джо Роган, до речі, чомусь, неясно чому. Бен Шапіро. Можливо, я зроблю такий відос про них всіх трьох разом. Про Петерсона, Шапіра і Джо Рогана. Тут потрібна підготовка, тому що там менше чогось реального, там воно все більше ідеологічне. Ми дуже сильно вміємо на ідеологічно-філософські теми спілкуватися, потрібна підготовка. Я коли-небудь підготуюся, я дуже хочу про них зробити який-небудь розйобуючий відос. Вот. Ви знаєте, що робити. Лайкайте, що вам подобається. Підписуйтесь на що вам подобається. Підтримуйте, будь ласка, ЗСУ. Донатьте бабки на ЗСУ. Можете донатити бабки мені прямо на карту. Всі гроші, які задоначені будуть під час війни, підуть по-любому все одно на ЗСУ. Дякую, па-па. I never knew that your hair grows from up here. I never knew that. I always thought that your hair grows from right here and it just grows.